російська ядерна міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат» вибухнула просто під час випробувань прямо на полігоні. А на місці вибуху творилася величезна вирва. Полігон цей взагалі знищено. Повідомляє про це осіндослідник MeNMIRC із посиланням на супутникові знімки Planet Labs. Це вже четверта невдала спроба випробування ракети «Сармат». Раніше Росія заявляла, що ракета вже на бойовому чергуванні. Випробування відбулися приблизно 20 або 21 вересня, якраз в ті такі теж дні, коли Росія дістає свою ядерну словесну дубину і починає шантажувати світ. Але, бачите, ну далі шантажу щось не діло, нікуди не піде, очевидно. І слава Богу, звісно. Причини провалу випробувань наразі невідомі, але не факт, що й стануть. Ну, то розкрадали, коли робили. Там в Російській Федерації багато причин, в принципі, в одному ключі і парадигмі лежать. Оскільки ракета «Сармат» має ракетний двигун на рідкому паливі, міг статися інцидент з його детонацією. А також ракета могла впасти під час запуску. Нічого не стоїть і не летить на території РФ. Ні в кого. На супутниковому знімку можна помітити 4 пожежні машини. Додатковим доказом провалу запуску може бути пожежа безпосередній близькості від ракетної шахти, що свідчить про спробу росіян здійснити запуск ракет. Пожежа зафіксована супутником НАСА поряд з ракетною шахтою. За весь час використання міжконтинентальної ракети РС-28 «Сармат» Росії вдалося здійснити лише один з 5 успішних пусків. 20 квітня 2022 року. А «Сармат» позиціюється Міністерством оборони РФ як новий крок у забезпеченні сил ядерного стримування. Крок назад. Один вперед був і 45 назад. Ракета надійшла на озброєння в 2023 році, але з того часу всі, геть усі спроби здійснити випробувальні пуски оперативно-боєготових ракет зазнали на території Російської Федерації невдачі. Цікаво, чим же тепер буде погрожувати Володін, який якраз просто теж днями заявив, що «Сармат», оцей «Сармат», який не летить, летить 3 хвилини. Володін пригрозив ракетним ударом по Страсбургу через Україну. Політик розлютився через заклик Європарламенту дозволити Україні удари в ГПРФ. І в Росії пригрозили ракетним ударом по Страсбургу. Гляньте, нове, Берлін вже розбомбили, тепер будуть Страсбург. Якщо Україні дозволять бити західною зброєю по території РФ. Про це заявив спікер Держдуми країни-агресорки В'ячеслав Володін, коментуючи новину про те, що Європарламент цього тижня закликав зняти з України обмеження на удари по території РФ. Якщо таке станеться, каже Володін, Росія дасть жорстку відповідь із використанням більш потужної зброї. Ні в кого не повинно бути ілюзій щодо цього, каже Держдума. Наполягає на такому кроці, заявив Володін, ба більше. Російський політик поставив 2 публічні питання депутатам Європарламенту. Його цікавило, чи радилися вони з виборцями перед голосуванням за це рішення, і чи хочуть європейці, щоб війна прийшла до їхнього дому. Перш ніж приймати таке рішення, треба було згадати уроки Другої світової війни, казав він. Тоді у боротьбі з фашизмом загинуло 20 мільйонів радянських громадян. Саме наша країна, по маразматичному уявленню Володіна, його, да, Росія, звільнила вас та всю Європу. Єдине, що має зробити після такої заяви Європарламент, каже, він сам розпуститися. І для довідки, нагадав Володін, ну так йому передали і обманули, тепер він може переконатися. До Страсбурга час підльоту ракети «Сармат» 3 хвилини 20 секунд, да, Володін. Головне, вірить. В Росії традиційно скиглять і жаліються на атаку дронів протягом минулої ночі, кажуть в міністерстві присічених і відбитих Російської Федерації. Припинено спроби київського терористичного режиму нас з вами вчинити терористичні атаки із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території РФ. Черговими засобами ППО буцімто знищено росіянами 15, звісно, їх ще українських безпілотних літальних апаратів. Вони завжди так це кажуть, навіть не перевіряючи чиї. Може, то у вас уже Лукашенко бомбить, хто знає. 6 безпілотників збиті буцімто над акваторією Азовського моря, 4 на території Ростовської області, 2 на території Курської області, по одному над територіями Астраханської, Білгородської та Воронезької буцімто областей. А тим часом з'явилися ще одні супутникові знімки. Це вже торопить. Зараз ми подивимося, як виглядає після того, як Збройні сили України підірвали там боєприпасів на кілька місяців запасу бойових дій для країни-агресорки. Ну, бачимо, що да. Що підірвано все, що здетоновано, фактично більше цього арсеналу немає ракетного у Російської Федерації, бо що ж це, тільки спогади тепер на супутникових фото і лишилися, які були зроблені до.